Всім привіт, я всіх вітаю, бажаю всім гарних вихідних. Давайте розберемося, що у нас сьогодні і які новини опублікував ВГ на цей 2023 рік. Ну, перше, що у нас сьогодні, це аукціон. Да, вчора був на Марс, сьогодні на Баунті, да, бабаха. Завтра буде якийсь, мабуть, снікерс. Це така шуточка. Ну, ставка у нас мінімалка 175, але вже я бачу, що конкурентна ставка піднялася до 220. Я поки поставив 300, побачимо, що воно далі буде. Я подивлюся під кінець, може зменшу, буде видно. Ну, хотілося б собі в ангар такий агрегат, тому що надивився я кучу відосиків прикольних. Хотілося б і самому такі бої попасти, де набивати багато. Тепер дивіться, маленька поправочка до минулого відео по поводу збирання. Я трошки детальніше роздивився і те, що пропустив. Дивіться, вкладки майстерня посередині, тут ви розбираєте. Але дивіться, кольоровий, на прикладі кольорового металу, так от брухта у нас 50, якщо ми нажимаємо розібрати, ми бачимо, що за розбір одного ресурсу у нас додається 7 брухту. Так? 1 до 7. А якщо ми перейдемо на збиральну лінію, де ми складаємо наші деталі, то тут так само через оці плюсики, да? Тут у нас плюсик на збирання деталі. От якщо я хочу зібрати саму детальку, а це плюсик для збирання цієї компоненти, ресурсу. От, і коли ми нажимаємо, ми бачимо, що нам потрібно 15. Так? 15 брухта для одного металу. Тобто, коли ГК закінчиться, і ви вже будете мати і ресурси, і більш нові не добавляться, то на складі акуратно розбираємо те, що вам не потрібно. Тому що, щоб потім обратно зібрати цей метал, якщо ви розібрали, то вам уже брухту знадобиться, ну, трошки більше, ніж в 2 рази. 1 метал до 7, а щоб його знову скласти, треба вже 15. Тому будьте акуратні, обережні, правильно вираховуйте, що вам потрібно, танк, чи бонова закалка, чи допуск на аукціон. Ну, з аукціоном проблем, думаю, не буде, там ресурсів усіх вистачить, якщо вам це потрібно. Так, що у нас ще? На цьому тижні ВГ опублікував такий ролик. От давайте його подивимося, послухаємо. Так, це у нас початок, тут у нас розробник, мабуть, директор по публікаціям, звуть Майкл. Слухаємо. I'm the publishing director for World of Tanks in Europe and for North America. Today, I would like to introduce you to a new video series the team has been working on. The goal of this series is to bring you guys as close to the World of Tanks development and the beats that we have planned for 2023 as possible. Ну, тобто він розказує, що у них є деякі плани на цей рік, він трошки ними поділиться. Тобто ці плани ми вже бачили в ролику, але там було більш так візуально, наглядно. Може тут трошки буде більш детальніше розповідатися. Зараз ми узнаємо. We are working on a lot of new features that are coming to the game this year. New tank lines, new game modes, and improvements of game mechanics. It's really, really exciting, and I would love you guys to have a look on what we have prepared for you right now. We are excited to announce the arrival of Japanese японський ПТСАУ, про який ми вже знімали ролик. tank destroyers. Починається, я бачу, що він з 4-го рівня. Тому я думаю, якщо буде можливість, купляйте оцей 4-й, набивайте досвід, оскільки там для 5-го рівня там десь 1030-32, десь так, я думаю, 30 з плюсом. We've been developing and balancing for quite a while. Researchable from the Tier 4. Буде преміумна ПТшка
Type 5 карі. Наче якась спеція. He. This line of tanks has been awaited by players quite some time. These tank destroyers will feature thick frontal armor and big guns. Ну, дивіться, розказують, що у них будуть дуже крупнокаліберні пушки. Ну, по факту, там, начебто, корабельні пушки. Ми вже так оглядували, що там буде ББшка. Може, вони щось змінять в порівнянні з бліцами, зроблять якісь фугаси. Але ж концепція та ж сама. Пряма рубка. Пряма рубка, прямий, і от як у Фердінанда, фронтальні, прямі кути, ну, пробиватися буде без проблем. More commonly seen on the high seas, they will definitely not be the sneakiest or most subtle of tanks on the battlefield. Instead, making their presence known with their dangerous AP and HE shells. Ну, от бачите, вони всі з прямими кутами, рубками, і досить великі, тут промахнутися, я думаю, проблем не буде. Both having high alpha damage. In terms of playstyle, these tanks will be similar to the non-turreted German tank destroyer line, with variations depending on the tier. If you're the type of player who likes big guns and you cannot lie, then this line will be for you. Let's get started with details. Say hello to the Honi 3 at tier 5. Це у нас ПТшка 5-го рівня. Ну, то таке. На 5-му рівні мало хто залишається. Which can carry a 75mm cannon and has decent armor. And at tier 6, the Type 95. Це у нас агрегат уже на 6-му. Такий прикольний, да. Якась така кастрюля зверху, тут все пряме, тут... Ну, моделька, да. Моделька, я не скажу, що прям така погана, но побачимо, які у нього будуть ТТХ. G-Row, based on the Type 95 Rogo chassis and can equip either a 75mm or 105mm cannon. The Tier 7 Cheeto SP is like many tank destroyers of the period. Ну, тут уже більш цікавіший агрегат, правда, з таким ось відром. Ну, зрівнюючи з тими високорівневими ПТшками, то тут все ж таки от рубка вже з якимось кутами, да? Десь щось може відрикошетити. Але ж все-таки, я думаю, корпус буде пробиватися. Ну, по крайній мірі, це буде ось нижні кути. Ну і десь отут, може, в районі маски. Based on turning the hull of a heavy or medium and adding a lot of armor and a big gun. At tier 8, we have the Ho-Ri 2. This will be a heavy tank destroyer carrying either a 100 Ну, теж, бачите, теж прикольно, що є якісь скоси, що можна десь там закрити свій корпус, там, чи виглянути, але ж кути вертикальної навідки будуть не дуже такі комфортні. Придеться все ж таки виїжджати повністю. Або десь на рівній площині, тоді буде непогано стріляти. Але ж все рівно корпус тут прямі кути. 5 or 120mm cannon. Your opponent will question whether they feel lucky before peeking in its presence. Following this, at tier 9, we have the Ho-Ri 1. Based on the hull of the Type 5, it has good armor and is capable of equipping either a 127 or 149mm Пряме. Все пряме. cannon. Finally, at tier 10, there is the Ho-Ri 3, looking and playing very similar to the Jagdpanzer E100, only with a 149mm cannon. Before the release of the tech tree, you can expect to see the arrival of a tier 8 premium called the Type 5 Car Reed. The tank has good frontal armor and sports a gun capable of firing 127mm shells with good penetration and great damage. For the in-depth technical details, armor layout and more information. Ну, тобто, буде преміум на ПТ, да, ось вона. Тут у нас пряма фронталка, НЛД, ну тут є якісь скоси.
Але вся фішка, як я і казав, цих японських ПТ-шок, це будуть ББшки з дуже класним бронепробиттям. Look out for news on our portal. Next, we have random events. The first part of our dynamic objects mechanic teased in December. These events will take place in certain areas of the map and will create new objects which you can use tactically and strategically. Random events will create an environment for the player that evolves along with their battle, giving even our most veteran players a fresh feel to gameplay. Random events are framed in a red border with a timer notification. Ну, тобто ви бачите, да, що будуть такі в рандомі івенти, да, події, де на одній карті у нас буде щось траплятися. Да. От ми бачимо, що на цій карті в порту у нас буде 3 івенти, да, 3 події, коли корабель під'їде, він відкриє можливість перекатки, я так зрозумів, на іншу частину карти. Тут у нас щось трапиться, десь обвалиться оця будівля. Да, є якийсь час, що ви можете в безпеці, да, тут побути, але треба от за ці секунди спіть виїхати, інакше, я думаю, вас просто завалить. І ще міст, да, там біля зеленки, де зазвичай там ЛТХи, СТХи, ПТХи тусять, там теж буде обвалюватися міст. Ну, і я не пам'ятаю, там не дуже часто по тому мосту їздять, да, в основному там по зеленці, там піджимаються під кущі. Ну, вже на одній карті буде таких 3 події. Як вони будуть, по черзі, не по черзі, ну, якось вони рандом трошки будуть змінювати. Да, якщо, наприклад, той міст завалиться, то, можливо, він перекриє оцю низину, да, під мостом, що там не можна буде проїхати. Плюс оця будівля завалиться, а тут у нас виїзд з цього підземного, не знаю, там бункера. Тут виїхати по центру неможливо буде. Тобто вже буде просто проїзд. Так що треба буде все це враховувати. You should leave this zone before the timer runs out, or bad things will happen to your tank. For example, a blown-up bunker on the map will create debris. Then you can use parts of that debris as cover. Some locations will also feature new containers and concrete blocks, positioned there from the start of battle. Ну, тут у нас ще появляються такі динамічні об'єкти, да? Ну, не зовсім трупи там останки танків, за якими ми могли раніше вкриватися. Ну, штовхати їх ми так не могли, да, як оці об'єкти. Ці об'єкти, вони легші, і штовхати, я думаю, їх зможе кожен танк. От, як ми бачимо тут, вони от такими габаритними, такими жовтими лініями присвітлені. You can move with you as you push the flank. We will... Бачите, вони ще будуть розбиватися. Тобто, якщо по ним стріляти, можливо, фугасами, вони будуть розбиватися швидше. Тобто це не надовго цього бетонного блоку хватить, щоб прикрити ним свій НЛД. We'll continue to work on night battles and dynamic water behavior on maps. А тут у нас ночні карти. We know that players have been eager for both of these, and we will share more information as soon as we can. Details about random events testing as part of the recon missions. Ну, тут у нас те, що ми бачили тоді в ролику, да, у нас іде відлив, вода зникає і можна заїжджати на ті участки туди, куди раніше не можна було. Так, ну поки про цей режим нам нічого не кажуть, просто кажуть, що вони його тестують. Will come soon, so be ready to give us your feedback. I hope you enjoyed the features that we just saw, ladies and gentlemen. And let me assure you that there's more really good content coming your way. As of right now, it's a bit early to talk about it because it's obviously still in development and a lot of changes are happening in the meantime. So it would be a bit unfair to give you already an overview. But I have also good news.
In April, the next episode of this new series is already planned. Ну, поки що вони його розробляють. Буде випуск більш детальний в квітні по цим штукам. And we are working on to write you more details on what we are cooking for you. By the way, just something I need to share with you. A couple of years ago, when I was still in community management, there was one feature the Germans back then always asked for, and these were night maps. And I'm really, really excited about this coming our way because I really share the passion about night maps. I've seen it in other games. It's really, really cool, and I think it will be a lot of fun to play. So enough about my passion. Ну, кажуть, що ночні карти все ж таки будуть раніше. For night maps, obviously there's more features that we are currently working on with the dev team, and a lot of focus obviously is also dedicated to reoccurring game modes such as Steel Hunter and the Onslaught mode. Those game modes are the backbone of World of Tanks and constantly need improvement, and obviously we are doing this for you guys. At the same time, like in any other MMO, balancing, very important and something we are dedicating a lot of time and resources to as well. So let's have a look what we prepared here for you. First, let's share some details about Steel Hunter Reborn. Ну, це те, що показував у ролику. У нас з'явиться нова, трошки інша ітерація з стального мисливця з переродженням. Variation on the classic mode with faster paced action, respawns, and even AI. We're working on a mechanic. Ну, тобто тут будуть боти, скоріш за все. Так що тут трошки не той стальний мисливець, до якого ми всі звикли. That will allow players to respawn in a safe location, giving players an opportunity to get their bearings before getting back into the action. Should you find yourself struggling to level up quickly, or maybe you're just a cautious player, we are also planning to reduce the gap in power between the levels. That should give you the confidence to seize the moment and secure that much needed damage and loot. Additionally, the heal ability called Recovery has also been reworked to better support players as they fight it out on the battlefield, meaning you shouldn't be afraid to really keep your hit points topped up, if it makes tactical sense, of course. Ну, для цього режиму ще трошки вони планують переробити оцю хілку, да, щоб вона перезарядка її була швидша, ніж в звичайному стальному мисливці. Altogether, you can expect Steel Hunter Reborn to be an easier version of Steel Hunter that's just as competitive and fun, a mode that you will want to play time and time again. To further encourage this, we will be making changes to armor layouts and armor screens, as well as improving the auto-aim feature and adjusting shells, which should make dealing damage on the move that much easier. The Onslaught game mode will make an appearance repeatedly through 2020. Ну, тут каже, що у нас буде натиск, і він буде більше, ніж один раз в цьому році. Тобто його, мабуть, 2 рази точно запустять. 3. Starting with a relaunch of the Season of the Griffin, with a new, mode-specific progressive style and various quality of life improvements. Ну, трошки буде інший стиль на танк. Ну, тут уже якось по-іншому вже цього грифона зробили, намалювали. Побачимо. Based on player reactions to the first episode, relaunch of Season of the Griffin will see changes to the Так, якщо згадуємо, у нас прогресія була на перемоги. Да? Там треба було перемагати, і чим більше в тебе перемог, тим більше в тебе подарунків. Да? Щоб там нафармити цю турбіну, треба було там 150 чи 160 раз перемогти, я вже точно не пам'ятаю. Тут вони цю ж всю штуку убирають. Якщо бачите, тут ми бачимо урон, тут ми бачимо знищені фраги, тут щось, тут перемоги, мабуть. А це я не знаю, щось там, 200 повалених дерев чи що. Ну, тобто задачі на отримання подарунків будуть трошки інші. Я думаю, що це набагато спростить їх отримання і буде набагато легше отримати фінальні нагороди.
progression system for victories, making the missions easier to complete and lessen the time you wait before receiving rewards. We will also introduce new maps to the map Так, тут у нас будуть нові карти перероблені. Ну, не нові, старі перероблені карти. pool, airfield, and glacier. All maps will be continually balanced throughout the year. We used a lot of data and player feedback from the first onslaught to rebalance the perks to increase the Так, тут у нас будуть навички. Деякі навички я пам'ятаю, а деякі навички можуть бути нові. Цього я не скажу. Мабуть, ті ж самі. variety in tactics and tanks. Ага, дивіться, деякі перки будуть поліпшені, деякі трохи пофіксять. Нерф буде. Оцих двох перків нерф. Оцей, мабуть, перк у нас у КС-ки було. CS, КС. А цей перк у нас був, мабуть, у IMX MLE та у Суперконя. Це у нас хілка для важких танків. 60 ТП є 100, і 4-й теж покращить. Chosen in the game mode. We will also remove the ping limit for players in super platoons and increase ping limit for players in general, making coordination easier. Additionally, we will remove the limitations rank matching in a super platoon and make sure super platoons do not meet solo players. Throughout spring, we will be testing internally additional mechanics for Onslaught. Player sentiment and data will be at the heart of the changes and balancing throughout the year. With a large update of changes like qualification battles expected in autumn, more detail on those coming later. Тобто нам обіцяють, що це все ще буде тестуватися, будуть аналізувати відгуки. Побачимо, наскільки вони все це зроблять якісно. And finally, frontline Так, всередині цього року буде лінія фронту. Це, мабуть, червень, я думаю. return in the middle of 2023 for those who want to grind their tier 8 tanks or credits. Firstly, we have been hard Тут вони трохи карти переробили, так? at work optimizing the game mode in order to improve both stability and performance for most players. There will be a brand new desert map Буде прикольна оця карта. Піщана. called Fata Morgana, and as you can see here, it's a very beautiful map with some cool map locations that are both unique and beautiful. Да, локація, звісно, прикольна, гарна. At least we think so. The main goal for this map was to improve and increase play between the lanes and give players a feeling of a truly huge map with lots of action. The Craftwork map has also seen extensive Тут додали дома, да, щоб можна було не прострілювало вас менше з цієї сторони, ви можете доїхати, там підлікуватися і заїхати на захват. rebalancing, which was tested recently on Common Test. All these changes will balance the win chance for both teams by increasing the cover in key locations for both attacking and defending teams. We will also relocate key objectives in order to balance how easy they are to attack or defend, depending on the zone. You can expect various quality of life improvements the next time you see Frontline. For instance, battle reserves will now upgrade simultaneously across all 3 slots. For every player that earns the rank of general in your team, limited to a total of 10, every player in that team will gain a bonus to their tank characteristics. Once more, this is just a Кажуть нам, що якщо там хтось потримує у нас в команді генерала, то інші танки з команди отримують деякі бонуси. Я думаю, що буде тестування цього всього. Коли буде загальний тест, там можна це все буде побачити вживу. Плюс перки будуть покращені. Побачимо. quick peek into the future of Frontline, and you can expect more details about the mode as it comes closer to release. Welcome back. Now let's talk about the one-off events that we are working on as well, such as the fun event platform
and some of the other seasonal events that we are working on. One of them being the Waffenträger event, which is my personal favorite, simply because I'm biased here. And when I hear myself saying Waffenträger, it sounds actually very odd to me. I should say Waffenträger. That's the only way how to pronounce it. Enough of the Waffenträger. That's for later this year. Now let's have a look what else we are reworking. Waffentragerу бути. Мабуть, буде так, десь так само, десь осінню. Минулого разу це був вересень. And rebalancing in order to improve our favorite game. We plan to have continual vehicle rebalancing in 2023. As you have seen already from our common test, we're starting with a focus on improving out-of-meta. Ну, це нам розказує, що буде ребаланс техніки, але це ми вже і так уже знаємо з останніх новин, що вже є загальний тест, де ми знаємо Ріно Чіронте, апають лобову броню, Т-57 Heavy, і будуть нерфити MX MLE, і апають англійські СТ-шки Centurion. Tanks to make them more popular and appealing to play, Ну і інші. as well as balancing those vehicles that data Оці два танчика жалко будуть трохи нерфить. shows are currently overperforming slightly. You can check out the article on our portal for more details about these current balance changes. You can be sure this is not the last set of vehicle rebalancing we'll see in 2023. This is just the first wave of the year, with more potential changes in the future based on observations and evaluations of vehicle performance. Ну, це буде перша пачка. От те, що зараз тестується на загальному тесті, це перша пачка танків на поліпшення та, скажімо так, нерф. Будуть погіршені деякі характеристики. Це у нас стандарти, це у нас Т-95Е3, AMX MLE. Finally, the crew rework will be introduced in 3 main stages. In stage 1, we will convert all skills and perks into a... А от тепер сама така родзинка під кінець. Вони планують змінювати екіпаж. Те, що було в ролику зимою в планах на 2023. Тут вони кажуть, що зміни будуть виконуватися в 3 етапи. Перший етап – це переробка перків. Так, цю табличку, малюнок ми вже бачили. single perk system, and we will rework and rebalance those perks, as well as introduce new ones. Our aim is to give you more options towards perk selection that better suit your ability and playstyle. Те, що ми бачили, так? Поліпшені, змінені і нові. Так, цю табличку ми вже дивились. Additionally, all perks will now activate as soon as you train them to 1% and become more effective as they train closer. І що саме головне, тепер не треба буде докачувати до 100%. Як тільки ви почали прокачувати перк і він має 1%, він вже починає діяти. Це дуже класно. To 100%. In stage 2, Так, другий етап. Інтерфейс. Це те, що ми будемо бачити в ангарі. we plan to overhaul and improve the user interface, making it easier for you to work with your crew and manage your barracks. Так, тут ми бачимо, да? Трошки інше, чим я думав. У нас, я так зрозумів, залишається та ж сама система з кількістю членів екіпажу. Тобто у нас не буде у всіх там по 5, а буде, як зараз є. Да? От, де є командир, який виконує, ось на іконці видно командир і радист. Да? От ми і бачимо загальні перки, да, для кожного. Командирські перки із тої таблички і перки радиста. Тобто не вийде зробити якийсь там імбовий сетап, да, імбові налаштунки. Вам потрібно буде все ж таки вибирати ті перки, які вам потрібні. Якби було там 5 членів екіпажу, да, у кожного своя спеціальність,
а не там, як от той самий там Мантікори, наприклад, 2 члени екіпажу, там і один має 3 спеціальності, другий має там 2 спеціальності. Прийдеться вибирати. We are sure that old and new players alike will appreciate this change. Lastly, in stage 3, На третьому етапі вони преобразують ваш екіпаж в посібники. we will remove below 100% training levels for crew when being trained and retrained. Всі ваші слабі персонажі, непрокачані, будуть автоматично перероблені в посібники. Ну, в принципі, це теж непогано. More details about stage 2 and 3 will be announced as we get closer to their updates. But we know many of you have had questions. Ну, тобто спочатку будуть перки, а потім буде оця вся штука, інтерфейс і переробка в посібники. Вони об'являть про це пізніше. About planned crew changes in 2023. Now, let's talk about what you can look forward to in the next episode, starting with more details on the new gun mechanic, autocannons. Оце розкажуть у наступному вже відео, яке вийде, про танки з новою механікою. Це ми бачили ще в тому ролику, що будуть танчики з цією механікою, з перегріванням пушки. Based on the comments in the last video, we want to clarify that it's not going to be an activation of the machine guns on the tanks, but a brand new gun mechanic. Furthermore, we plan to announce the new line. Так, і у нас буде нова гілка колісних танків. Колісних. Вона буде починатися з 5-го рівня. Можна так само купляти, набивати досвід. Of British wheeled medium tanks that will have one speed mode and move slower than current wheeled Ну, обіцяють, що вони не будуть такі швидкі, як ЄБР. vehicles. More details will come about this brand new type of medium as we get further on in the year. That's all from me for this episode of Roadmap Highlights. I'll now pass you back to Michael. Thank you, Tankers. I hope you are as excited as we are about the features that we presented to you today and that we are planning to bring to the game in 2023. Head to the comment section if you have any questions about. Так, ну, я все зрозумів. Саме, що цікаво, що нічого не ясно з цими колісними танками, навіщо вони взагалі тут. І з того, щоб я чекав би дуже-дуже сильно, це цю систему з новими перками. І цікаво було б протестувати оці всі події, там, де корабель, літак падає, щось там зривається. Цікаво, наскільки це буде все вбудовано, оцей 15-хвилинний бій, да, з якого моменту бою воно взагалі буде траплятися, чи воно буде траплятися одночасно. От, оці динамічні штуки дуже-дуже-дуже цікавлять. Все інше, ну, таке. Ті ж самі мисливці, ті ж самі натиски, режим Вафентрагер. Про те, що буде на Хеллоуін, ще вони поки взагалі нічого не кажуть, але воно теж буде. Так що, дякую всім за перегляд. Ще раз бажаю всім гарних вихідних. Кажу слава Україні і до зустрічі. Пока.